Голова Тернопільської облдержадміністрації Степан Барна оглянув будівництво фортифікаційних споруд на сході країни. Це понад 17,5 кілометрів оборонної стіни, яка стане надійним захистом для сотень військовослужбовців. Проведення робіт контролює комісія Міноборони, до складу якої входять військові інженери та представники головного квартирно-експлуатаційного управління Міністерства оборони України. Будівельники Тернопільської області вже здали в експлуатацію два об'єкти оборони у Золотому. Процес здачі ще двох об'єктів у Попасні на Луганщині на завершальній стадії. Всього на сході України мають спорудити майже 250 опорних пунктів, сотні кілометрів траншей і окопів, кілька сотень бетонних вогневих споруд. Вартість лише одного опорного пункту складає близько 3 мільйонів гривень. Відповідно до доручення президента України на замовлення Міністерства оборони Тернопільської області здійснило будівництво 4 об'єктів фортифікаційних споруд. Ці споруди мають стратегічне значення по захисту територіальної цілісності нашої держави. Сьогодні ми є свідками здачі 4-го об'єкту, котрий був покладений на Тернопільську область. Військові опорні пункти сьогодні мають стратегічне значення, бо вони дають можливість зберегти сотні, а то й тисячі життів наших хлопців, котрі захищають територіальну цілісність оборони. Будівництво цих споруд відбувалося в умовах першої лінії оборони, а також тому, що регулярно обстрілювалися військові опорні пункти і будівельники, цивільні будівельники, котрі здійснювали це будівництво, героїчно це робили на протязі більше 3 місяців. Тернопільська область одна з перших завершила будівництво фортифікаційних споруд. Ми можемо сьогодні констатувати сміливо факт будівництва Тернопільської стіни, котрий покликаний захистити життя наших хлопців, захистити нашу територіальну цілісність від російського агресора і зупинити агресію тої чуми, котра стоїть тут недалеко. Але сьогодні ми можемо говорити про те, що збудувавши цю Тернопільську стіну отут, ми можемо говорити про те, що ми не дали можливості просунутися агресору вглиб нашої країни. І дякувати Богу, що ми маємо можливість будувати ці фортифікаційні споруди тут, за більше як 1000 кілометрів від Тернопільської області, а не робимо це будівництво на Збручі. І сьогодні для скептиків хочу зазначити, що ми успішно з цим справилися завданням і хочу висловити слова щирої вдячності кожному будівельнику, котрий залишив сім'ю, залишив родину, але героїчно будував і докладав усіх зусиль, щоб споруди, котрі мають стратегічне значення для нашої армії, для обороноздатності нашої держави, були споруджені.